Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. Сьогодні вже 17-й урок по технічному аналізу. Дякую, що ви зі мною. І в цьому новому уроці ми навчимося з вами, що таке скальпінг, торгівля криптовалютою. Розберемо такі теми, що це таке скальпінг, як скальпери заробляють гроші, стратегії скальпінгу, скальпінгової торгівлі і чи варто вам починати скальпінг торгівлю. І проведемо, як звичайно, заключні думки по нашому уроці. Перед початком відео хотів би попросити вас поставити авансом лайк під дане відео. Також по закінченню відео пишіть коментарі, що вам сподобалось чи не сподобалось, а також якісь думки на цю тему чи будь-яку іншу, що зв'язано з криптовалютою. Ну що ж, а ми будемо починати. А почнемо наш урок, як завжди, з вступу. Дивіться, скальпінг – це часто використована короткострокова торгова стратегія, і фактично це одна з найпоширеніших стратегій денної торгівлі. Вона включає в себе більш короткі часові горизонти, швидке прийняття рішень і хороший набір інструментів для технічного аналізу та побудови графіків. В результаті багато професійних денних трейдерів виділяють частину свого торгового рахунку саме для скальпінгу. Оскільки стратегії скальпінгу можуть працювати в багатьох фінансових ринках, то скальпери активно торгують на фондовому ринку, форекс-ринку та криптовалютних ринках. Так що ж це таке є той скальпінг? Скальпінг – це торгова стратегія, яка включає в себе спробу отримати прибуток на відносно невеликих рухах ціни. Скальпер-трейдери не прагнуть отримати великий прибуток, і замість цього вони прагнуть знову і знову отримати вигоду з невеликих змін в ціні. Тобто є набагато, можливо, крутіше, тому що скальпери заходять в угоди буквально на, може бути, то хвилина, 5 хвилин, 10-15 хвилин, і з цього мають якусь вигоду. Зайшли, наприклад, там, не знаю, буде $100 позиція, і за ці 5-15 хвилин ціна вийшла на буквально, там, не знаю, 1-5%, може бути 2%. Небагато вверх чи вниз, і на цьому вони заробили якісь 10, 20, 30 доларів. І так вони можуть заробляти протягом дня 5-10 разів. І тим самим за один день ви заробите, можете перерахувати собі, скільки ви заробите, залежно від ціни, за якою ви входите в позицію. Дивіться, таким чином трейдери, які займаються скальпінгом, можуть укладати багато угод протягом коротких періодів, як я вже говорив, шукаючи невеликі коливання ціні та неефективність ринку. Ідея полягає в тому, що підсумовуючи і складаючи ці невеликі прибутки, прибуток з часом виросте до значної суми. Через короткі часові рамки скальпери будуть в значній мірі покладатися на технічний аналіз для генерації торгових ідей. Оскільки більшість фундаментальних подій відбуваються протягом тривалого періоду часу, то скальпер-трейдери рідко будуть цікавитися фундаментальним аналізом. Проте фундаментальні наративи можуть мати велике значення при прийнятті рішення, інтересом через які можуть бути новини або фундаментальні події. Як правило, будуть мати високий об'єм та хорошу ліквідність, хоча б протягом певного періоду часу. В цей момент скальпери можуть увійти в угоду та отримати прибуток за рахунок підвищеної волатильності. І таким чином скальпери використовують короткострокові сплески волатильності, а не великі цінові рухи. Ця стратегія, ймовірно, не ідеальна для всіх, і оскільки вона вимагає глибокого розуміння ринкової механіки та швидкого прийняття рішень. Часто є в умовах стресу. Тому скажу так, якщо ви новачок, то не советую вам починати з скальпінгу. Як же скальпери заробляють гроші? Отже, які технічні фактори враховують скальпери? Це об'єм торгів, ціновий фактор, рівні підтримки та опору, паттерни свічкових графіків і зазвичай використовуються для визначення торгових налаштувань. Деякі з найбільш поширених технічних індикаторів, які використовуються скальп-трейдерами, включають в себе ковзні середні, які ми вже проходили з вами в першому уроці. Індекс відносної сили RSI, також ми розмовляли про цей індекс, лінії Болінджера та інструменти корекції Фібоначчі. Про це все ми говорили з вами раніше. Ви можете передивитися відео або перечитати статті для того, щоб навчитися цим також користуватися. Багато скальперів можуть
і будуть використовувати аналіз книги ордерів в реальному часі. Профіль об'єму, відкритий інтерес та інші складні індикатори. Крім того, багато скальперів створюють свої власні індикатори, щоб мати перевагу над ринком. Як і у випадку з будь-якою іншою торговою стратегією, пошук унікальної переваги над ринком має першорядне значення для успіху. Скальпінг – це пошук невеликих можливостей на ринку та їх використання, оскільки ці стратегії можуть легко стати збитковими після того, як стануть відомі спільноті. І трейдери, які займаються скальпінгом, можуть досить приховано ставитися до свого індивідуального торгового плану. Ось чому так важливо створювати та протестувати власну стратегію. Як ми вже з вами говорили, скальпери зазвичай торгують в найбільш низьких таймфреймах. Це внутрішньоденні графіки, які можуть бути 1-годинними, 15 хвилинами, 5 хвилинами або навіть 1 хвилинами. Деякі трейдери, які займаються скальпінгом, можуть навіть використовувати таймфрейми менше хвилини. Однак з цими таймфреймами ми входимо в сферу ботів для високоточної торгівлі, про що ми з вами вже говорили в попередніх уроках. Що є і може бути, точніше, недоцільним, хоча боти можуть швидко обробляти великий об'єм даних. Більшість людей побоюються використовувати їх на 15-секундних графіках. І ще дещо, що потрібно врахувати, то ми знаємо, що сигнали та рівні високих таймфреймах, як правило, більш надійні ніж ті сигнали, які на таймфреймах нижчих. І ось чому більшість скальперів, як і раніше, в першу чергу звертають увагу на структуру ринку з високими таймфреймами, тому що спочатку вони окреслюють важливі рівні з високим таймфреймом, а потім збільшують масштаб, щоб знайти торгові налаштування для скальпінгу. Це показує, що погляд на структуру ринку на великому таймфреймі може бути корисним, навіть коли мова йде про короткострокові угоди. Навіть в цьому випадку торгові та інвестиційні стратегії можуть істотно відрізнятися у різних трейдерів. Для скальпінга немає строгих правил, але є рекомендації, які ви можете врахувати при встановленні власних правил. Які ж існують стратегії скальпінг-торгівлі? Ми можемо розглянути два типи скальп-трейдерів – це дискреційні та систематичні. Дискреційні трейдери приймають торгові рішення на місці, коли рахунок відкривається перед ними. У них може бути чи не бути певного набору вимог щодо того, коли входити або виходити з позиції, але їх рішення засновано на наявних умовах. Іншими словами, дискреційні трейдери можуть враховувати безліч різних чинників, але і правила менш жорстокі, і вони більш покладаються на інтуїцію свою та чуття. Систематичні трейдери дотримуються іншого підходу. У них є чітко визначена торгова система, яка по суті визначає для них точки входу та виходу. І якщо дотримувати певні умови їх набору правил, то вони входять і виходять угоду з неї. Систематична торгівля, на відміну від дискреційної торгівлі, більшою мірою заснована на даних. Систематичні трейдери менше прокладаються на інтуїцію і більше на дані та алгоритми. Фактично, ця класифікація може застосовуватись і до інших типів трейдерів. Однак відмінністю чіткіша, коли мова йде про короткострокові стратегії. Зрештою, дискреційна торгівля може працювати не так стабільно на більш високих таймфреймах. Деякі скальпери використовують стратегію, яка називається діапазонною торгівлею. Тобто вони чекають встановлення цінового діапазону і торгують в цьому діапазоні. Ідея полягає в тому, що до тих пір, поки діапазон не буде пробитий, то нижня частина діапазону буде отримуватися як підтримка, а верхня частина діапазону як опір. Це, звичайно, ніколи не є гарантією, але все ж таки може бути успішною системою скальпінгу. Проте хороші скальп-трейдери підготовуються до прориву діапазону, встановивши стоп-лосс. Як я говорив раніше, завжди маємо встановлювати стоп-лосс, тому що це наші друзі. Інший метод скальпінгу передбачає використання bid-ask спреду. Якщо існує значна різниця між найвищою та найнижчою ціною продажі, скальпери можуть отримувати з цього прибуток. З урахуванням сказаного, така стратегія більше підходить для алгоритмічної та кількісної торгівлі, тому що люди не так надійні у виявленні невеликих недоліків на ринку, як машини. І в результаті
Це поле сильно переповнене торговими ботами. І таким чином люди, які хочуть використовувати цю стратегію, зазвичай доводиться конкурувати з алгоритмами, тобто з роботами. Скальпінг зазвичай передбачає використання кредитного плеча, оскільки відсоткові цілі відносно невеликі, то скальпери зазвичай хочуть збільшити розмір своєї позиції за допомогою кредитного плеча. І ось чому скальпери часто використовують платформи для маржинальної торгівлі, фьючерсні контракти та інші типи фінансових продуктів, які пропонують торговлю з використанням позикових коштів. Однак, оскільки скальпери прагнуть отримати прибуток від менших рухів з більшими позиціями, то вони повинні знати про прослизання. Чи варто вам, як новачку, починати скальпінг торгівлю? Це повністю залежить від того, який стиль торгівлі вам підходить. Деяким трейдерам не подобається залишати відкриті позиції під час сну, тому вони вибирають короткострокові стратегії. Денні трейдери та інші короткострокові трейдери можуть потрапити в цю категорію. З іншого боку, довгострокові трейдери люблять розробляти рішення протягом більш тривалого часу і не проти отримувати відкриті позиції протягом декілька місяців. Вони можуть також просто встановлювати свої входи, цілі по прибутку і стоп-лосс, а також час від часу контролювати угоду. Свінг-трейдери можуть потрапити в цю категорію. Отже, якщо ви хочете вирішити, чи хочете ви здійснювати скальпінг угоди, вам необхідно уточнити, який стиль торгівлі вам більше підходить. Крім того, вам потрібно буде знайти торгову стратегію, яка буде відповідати вашій особистій та профілю ризику, щоб ви могли застосувати її послідовно та отримати прибуток. Звичайно, що ви можете пробувати декілька стратегій і подивитися, що працює, а що ні. Торгова на тестнеті Binance Futures може стати відмінним способом перевірити їх. Таким чином ви зможете тестувати стратегії скальпінга, не ризикуючи реальними коштами. Для початку пробуйте різні стратегії торгувати на демо-рахунку. І як побачите, що щось буде працювати, короткострокові чи довгострокові, тоді ви зможете тільки взяти за торгами на реальні. І підведемо підсумки цього уроку. Ми говорили з вами про скальпінг. Скальпінг, як я вже говорив, це популярна короткострокова торгова стратегія, яка включає в себе прагнення отримати прибуток від невеликих рухів ціни. Це метод торгівлі, що вимагає великої дисципліни, знання ринку і швидкого прийняття рішень. Чи є скальпінг хорошою торговою стратегією для вас? Це ви вирішите самі для себе. Якщо ви новачок, ви можете пошукати більш довгострокові стратегії, такі як свінг-угоди або покупка та ходл. А якщо ви більш досвідчені, то скальпінг торгівлі може вам підійти. Але незалежно від того, чи ви робите на фінансових ринках, завжди важливо враховувати принципи управління ризиками, такі як використання стоп-лосів і належного розміру позиції. Також ви можете почати торгувати на демо-рахунку для того, щоб вибрати для себе підходящу торгову стратегію. Це було все, що я хотів вам сьогодні розповісти в цьому уроці про скальпінг. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. А ми зустрінемося з вами в наступному уроці.